Характерник представляє вашій увазі оповідання Генрі Катнера «Називайте його демоном». Переклад і озвучення власні. Розділ перший. Неправильний дядечко. Багато років потому вона поверталася до Лос-Анджелеса і проїздила повз будинок бабусі Кітон. Насправді він майже не змінився. Але те, що у 1920 році видавалося її дитячим очам елегантною вілою, перетворилося тепер на велику, напівзруйновану каркасну споруду, сіру від облупленої фарби. Через 25 років відчуття незахищеності зникло, але залишився тупий, ірраціональний, закарбований у пам'яті неспокій. Відгомін часів, які Джейн Ларкін провела в цьому будинку, коли їй було 9 років, тоді худорлявої дівчинки з великими очима і модним у ті часи чубчиком а-ля Бастер Браун. Озираючись назад, вона пам'ятала і дуже багато, і дуже мало. Дитяча пам'ять дивовижним чином відрізняється від пам'яті дорослого. Коли того червневого дня 1920 року Джейн увійшла до вітальні з люстрою із зеленого скла, вона зробила шанобливий обхід сім'ї, поцілувавши кожного з присутніх. Бабусю Кітон, стримано холодну тітку Бессі і 4 дядечків. Вона не завагалася, коли підійшла й до нового дядечка, котрий був якийсь дивний. Решта дітей дивилися на неї незворушним поглядом. Вони знали. Вони бачили, що вона знала. Але тоді вони нічого не сказали. Джейн усвідомила, що вона теж не мала права згадувати цю проблему, доки вони не заговорять до неї. Частина мовчазного етикету дитинства. Але весь будинок був сповнений тривоги. Дорослі ледь відчували якусь біду, щось ледь відчутно неправильне. Діти ж про неї, як це бачила Джейн, знали. Згодом вони зібралися на задньому дворику під великою фініковою пальмою. Джейн демонстративно перебирала пальцями своє нове намисто і вичікувала. Вона бачила погляди, якими обмінювалися інші. Погляди, які промовляли. «Ти думаєш, вона справді помітила?» Нарешті Беатріс, найстарша з них, запропонувала зіграти в хованки. «Ми мусимо розповісти їй, Бі!» – сказав маленький Чарльз. Беатріс уникала дивитися на Чарльза. «Розповісти їй що? Ти здурів, Чарльзе?» Чарльз був наполегливим, хоч і вагався. «Ти знаєш!» «Тримай про собі свій секрет», – сказала Джейн. «В усякому разі я знаю, що це. Він не мій дядечко. Бачиш?» – скрикнула Емілі. – «Вона теж це відчула! Я ж казала, що вона зауважить!» «Трохи кумедно», – сказала Джейн. Вона дуже добре знала, що чоловік у вітальні не її дядечко і ніколи ним не був, а також те, що він дуже старанно прокидався. Настільки добре, що переконав дорослих, начебто він завжди був тут. Ясним, неупередженим зором дитини Джейн бачила, що він не був нормальним дорослим,
Він був якийсь порожній. «Недавно приїхав», – сказала Емілі. «Десь 3 тижні тому». 3 дні», – виправив Чарльз, намагаючись допомогти. Але його відчуття часу не залежало від календаря. Він відміряв час мірилом подій, тому дні для нього не мали стандартного розміру. Були довшими, коли він хворів або коли йшов дощ, і набагато коротшими, коли він катався на каруселі в Оушен-парку або грався на задньому дворику. «Це було 3 тижні тому», – сказала Беатріс. «Звідки він взявся?» – запитала Джейн. Вони обмінялися таємничими поглядами. «Я не знаю», – обережно сказала Беатріс. «Вийшов з великої круглої діри, яка постійно оберталася», – сказав Чарльз. «Він був схожий на різдвяну ялинку, весь у вогнях». «Не говори дурниць», – сказала Емілі. «Чи ти справді це бачив, Чарльзе?» «Ні, лиш типу того». «А вони не помітили?» Джейн мала на увазі дорослих. «Ні», – сказала Беатріс. І всі діти подивилися в бік будинку і замислилися над незбагненними вчинками дорослих. «Вони поводяться так, ніби він завжди був тут. Навіть бабуся. Тітка Бесі сказала, що він з'явився раніше за мене. Але я знаю, що це не так». 3 тижні», – сказав Чарльз, змінивши думку. «Від нього їм усім погано», – мовила Емілі. «Тітка Бесі весь час приймає аспірин». Джейн розмірковувала. На перший погляд ситуація здавалася трохи безглуздою. Дядечко, якому 3 тижні? Може, дорослі просто прокидалися, як вони іноді робили, зі своїх певних незбагненних дорослих мотивів? Але чомусь це не здавалося розгадкою. Дітей ніколи не можна було довго обманювати в таких речах. Тепер, коли крига скресла і Джеймс перестала бути стороннім спостерігачем, Чарльз несподівано вибухнув збудженою тераторицею. «Скажи їй, Бі, справжню таємницю, ти ж знаєш. Можна я покажу їй дорогу із жовтої цегли? Будь ласка, Бі, ну!» Потім знову настала тиша. Чарльз говорив надто багато. Джейн, звісно, знала дорогу з жовтої цегли. Вона пролягала через країну Оз, від смертоносної пустелі до Смарагдового міста. По довгому часі Емілі кивнула. «Ми повинні сказати їй, ти ж знаєш», – мовила вона. «Але вона може злякатися. Там так темно». «Ти ж перелякалася», – сказав Боббі. «Ти плакала першого разу». «Я не плакала. У будь-якому разі це лише так ніби, не справжнє». «О, ні», – сказав Чарльз. «Минулого разу я простягнув руку і доторкнувся до корони». «Це не корона», – мовила Емілі. «Це він, Руджедо». Джейн подумала про дядечка, який не був справжнім дядечком, як і не був справжньою людиною. «Руджедо – це той?» – запитала вона. Діти зрозуміли. «О, ні!» – сказав Чарльз. «Руджедо живе у підвалі. Ми даємо йому м'ясо. Таке червоне, з кров'ю. Він його страшенно любить. Ням-ням!» Беатріс глянула на Джейн. Вона кивнула у бік клубного будиночка, тобто піаніно, зі справжнім секретним замком. Потім якось дуже спритно перевела розмову на іншу тему. Зараз починалася гра в ковбоїв та індіанців. І Боббі, страшенно завиваючи, водив дітлахів довкола будинку. Піаніно приємно пахло акацією, яка пробивалася крізь тріщини.
Беатріс і Джейн, притулившись одна до одної в теплій сутіні, чули віддалені індіанські крики. Беатріс виглядала зараз напрочуд дорослою. «Я рада, що ти приїхала, Дженні», – сказала вона. «Малюки взагалі нічого не розуміють. Це просто жахливо. Хто він?» Беатріс затремтіла. «Не знаю. Думаю, він живе в підвалі». Вона завагалася. «Але до нього треба пробиратися через горище. Я б страшенно боялася, якби не маленькі діти не були такі... такі... Вони, здається, зовсім не зважають». «Але ж Бі, хто він такий?» Беатріс повернула голову і глянула на Джейн. Їй було цілком очевидно, що вона не може або не хоче сказати. Був якийсь бар'єр, але оскільки це було важливо, вона спробувала. Згадала про неправильного дядечка. «Я думаю, що Руджедо такий самий, як він. Я знаю, що це він, правда. Чарльз і Бобі так кажуть. І вони теж знають. Вони знають краще за мене. Вони менш... Це важко пояснити, але... Гаразд. Це щось на кшталт скудлерів. Пам'ятаєш?» Скудлери. Огидне плем'я, що селилося в печері по дорозі до країни Оз, і мало незвичайну здатність відривати собі голови й кидати ними в перехожих. Замить паралель стала очевидною. Скудлер міг мати голову в одному місці, а тіло в іншому, але обидві частини належали б тому самому Скудлеру. Звісно, примарний дядечко мав і голову, і тіло, але Джейн ледь могла зрозуміти можливість його подвійної природи, коли один із них невловимо пересувається будинком, будучи осередком дивного нездужання, а інший – безіменний, безформний, гніздиться в підвалі і чекає на м'ясо з кров'ю. «Чарльз про це знає більше за всіх нас», – сказала Беатріс. «Саме він зрозумів, що нам потрібно годувати Руджедо. Ми пробували різні речі, але це має бути сире м'ясо. Якщо б ми перестали, сталося б щось жахливе. Це зрозуміли ми, діти». Важливим було те, що Джейн не запитала, як саме. Діти сприймають свій відповідник телепатії як щось само собою зрозуміле. «Вони не знають», – додала Беатріс. «Ми не можемо їм сказати». «Ні», – мовила Джейн. І обидві дівчинки подивилися одна на одну, охоплені жахливою, безпорадною проблемою незрілості, усвідомленням того, що звичаї дорослого світу надто складні для розуміння і що діти повинні діяти обережно. Дорослі завжди мають рацію. Вони – чужа раса. На щастя для інших дітей, вони зіткнулися з ворогом, який мав тіло. Самотня дитина могла б впасти в страшну істерику. Але Чарльзу, який першим зробив відкриття, було лише 6. Замалий вік, щоб збожеволіти, тож з'їхати з глузду саме в такий спосіб для нього було неможливим. 6-річна дитина перебуває у вродженому психотичному стані. Для неї це нормально. «І вони хворіють відтоді, як він з'явився», – сказала Беатріс. Джейн це вже бачила. Вовк може одягнути овечу шкуру і непомітно прослизнути в отару. Але вівці починають нервувати, хоча й не можуть виявити джерело свого неспокою. Це було питання настрою.
Навіть у нього був такий самий настрій. Занепокоєння, вичікування, відчуття, що щось не так. Він не знав, що саме, але у нього це було просто справою маскування. Джейн могла ствердити, що він не хотів привертати уваги, відхиляючись від обраної ним умовної норми, форми людської істоти. Джейн це прийняла. Дядечко, який був порожній, той, що в підвалі на ім'я Руджедо, якого доводилося регулярно годувати сирим м'ясом, щоб не трапилось чогось. Маскарадник невідомо звідки. Він мав владу, але мав і обмеження. Очевидні докази його влади приймалися беззастережно. Діти, реалісти. Для них не було неймовірним, що цей голодний, нелюдський незнайомець опинився серед них, адже він вже був тут. Він прийшов звідкись, з поза часу чи простору, чи взагалі з незбагненного місця. Він ніколи не мав жодних людських почуттів, діти це відчули одразу. Він дуже вправно прикидався людиною, і вмів викривляти свідомість дорослих, прищеплюючи їм штучні спогади про своє існування. Дорослі думали, що пам'ятають його. Дорослий розпізнав би міраж, а дитина була б обманута. І навпаки, інтелектуальний міраж обдурить дорослого, але не дитину. Сила Руджедо не могла спотворити їхню свідомість, бо вони не були ні цілком сформованими людьми, ні цілком психічно здоровими з точки зору дорослих. Беатріс, найстарша, була налякана. Вона вже мала зачатки емпатії та уяви. Маленький Чарлі відчував здебільшого хвилювання. Боббі, найменший, вже почав нудьгувати. Можливо, пізніше Беатріс пригадувала трохи, як виглядав Руджедо, але інші ніколи. Вони ж потрапляли до нього дуже дивною дорогою, і, можливо, вони самі дещо змінювалися за той час, коли перебували з ним. Він приймав або відкидав їжу, і це все. На горі тіло Скутлера прикидалося людським, тоді як голова Скутлера лежала в тому маленькому, жахливому гніздечку, яке він звив, викривляючи простір. Тому він був невидимим і нематеріальним для всіх, хто не знав, як знайти дорогу з жовтої цегли. Яким він був? Без жодних стандартів порівняння. А в його світі їх не існує. Йому не можна було надати імені. Діти називали його Руджедо. Але він не був тим гладким, напівкомічним, безнадійно розчарованим королем гномів. Він ніколи не був таким. Називайте його демоном. Як ім'я символ, воно означає занадто багато і надто мало. Але так і буде. За мірками зрілості, він був монстром, інопланетянином, надприродною істотою. Але через те, що він робив і чого хотів, називайте його демоном. Thank you.
Розділ другий. Сире м'ясо з кров'ю. Одного пополудня, через кілька днів по тому, Беатріс спіймала якось Джейн. «Скільки ти маєш грошей, Дженні?» – запитала вона. $4.35», – відповіла Джейн, перевіривши. «Тато дав мені $5 на станції. Я купила трохи попкорну і, ну, різні речі». «Боже, як добре, що ти тепер приїхала!» Беатріс полегшено зітхнула. Негласно було вирішено, що в цьому більш нагальному зібранні за інтересами буде діяти соціалізм дитячих клубів. Невеличкий скарб Джейн був доступний не конкретно для когось із них, а для блага всієї групи. «У нас закінчилися гроші», – сказала Беатріс. «Бабуся застукала нас, коли ми брали м'ясо з холодильника, тож ми більше не пробуємо. Але на твої гроші можемо багато чого купити». Ніхто з них не думав про неминучий час, коли цей запас вичерпається. $4.35 тоді здавалися казкою, і їм не потрібно було купувати дороге м'ясо, лиш би воно було сире і з кров'ю. Вони пішли разом вулицею, затіненою акаціями, де зрідка траплялися похилені пальми та пониклі шинуси. Купили 2 фунти гамбургерів і необдумано витратили 20 центів на содову. Коли повернулися додому, там панувала недільна млявість. Дядечка Саймон і Джеймс пішли викурити сигари, дядечка Лію і Берет читали газети, а тітонька Бессі в'язала гачком. Бабуся Кітон читала молодіжний журнал, старанно вишукуючи пікантні місця. Двоє дівчаток зупинилися за вишитими бісером портьєрами, зазираючи досередини. «Заходьте, діти», – сказав Лью своїм глибоким, резонуючим голосом. «Ви вже бачили ці кумедні карикатури? Мат і Джеф молодці, а й скринка?» «Містер Гібсон, як на мене, досить добрий», – сказала бабуся Кітон. «Він справжній митець. Його люди виглядають як люди». Грюкнули двері, і з'явився дядечко Джеймс, огрядний, усміхнений, явно ощасливлений кількома кухлями пива. Дядечко Саймон йшов за ним, як втілення совісті. «В усякому разі тут тихо», – сказав він, кинувши кислий погляд на Джеймс з Беатріс. «Діти іноді так галасують, що я не чую власних думок». «Бабусю», – запитала Беатріс, – «а де дітвора?» «Гадаю, на кухні, дорогенька. Вони хотіли для чогось набрати води». «Спасибі». Дівчата вийшли, залишивши кімнату, наповнену атмосферою наростаючого дискомфорту, який піднімався з-під порогу. Вівці відчували, що вовк вже серед них. Але маскування овечої шкури було достатнім. Вони не знали. Діти були на кухні, діловито розфарбовуючи один розділ коміксів з допомогою пензликів і води. Коли це робили, з'являлися малюнки. Одна сторінка газети була хімічно оброблена так, що волога проявляла різні кольори, тьмяні пастелі, але надзвичайно чарівні, на зразок японських квітів, котрі розтають у воді, та китайського мигдалю в паперовій обгорці, де були крихітні призи. За її спини Беатріс спритно дістала пакунок від м'ясника. «2 фунти», – сказала вона. «Дженні мала трохи грошей, а в Мертона пополудні було відкрито. Я подумала, що нам краще…» Емілі продовжувала старанно малювати. Чарльз підскочив. «Тепер йдемо нагору, га?» Джейн відчувала неспокій. «Не знаю, чи мені краще піти з вами, чи…» «Я теж не хочу», – сказав Бобі. Але це була зрада. Чарльз сказав, що Бобі боїться. «Я не боюся, просто це зовсім не прикольно.
Я хочу гратися в щось інше. Емілі, лагідно сказала Беатріс, на цей раз ти не мусиш йти. Ні, мушу. Емілі нарешті відвела погляд від своєї картини. Я не боюся. Хочу побачити вогні, сказав Чарльз. Беатріс вихором накинулася на нього. Та ти брешеш, Чарльзе, немає там ніяких вогнів. Є, є, бувають принаймні. Не бувають. Є, ти занадто тупа, щоб їх бачити. Ходімо, погодуємо його. Було зрозуміло, що тепер командує Беатріс. Вона була найстаршою. Вона також, як відчула Джейн, була більше налякана від інших, навіть більше від Емілі. Вони піднялися нагору. Беатріс несла пакунок з м'ясом. Вже перерізала мотузку. У верхньому холі вони збилися в кубку перед дверима. «Нам сюди, Джейн!» – гордовито мовив Чарльз. «Нам треба піднятися на горище. У стелі ванни є драбина. Треба вилізти на ванну, щоб дістатися до неї». «Моя сукня», – з сумнівом сказала Джейн. «Не забруднишся. Ходімо». Чарльз хотів бути першим, але був надто малий на зріст. Беатріс вилізла на край ванни і потягнула за кільце в стелі. Заскрипіли дверцята люку. І сходи повільно, з певною маєстатичністю, опустилися поруч з ванною. Там, на горі, не було темно. Світло слабко пробивалося крізь вікна горища. «Ходімо, Дженні», – сказала Беатріс з дивною задишкою. І вони якось видерлися нагору з допомогою якоїсь незбагненної акробатики. На горищі було тепло, тихо і запелюжено. Поперек балок лежали дошки. Де-не-де валялися коробки та скрині. Беатріс вже йшла по одній з балок. Джейн спостерігала за нею. Беатріс не озиралася, не мовила ані слова. Ось її рука висунулася назад. Чарльз, який стояв найближче, схопив її. Потім Беатріс дотягнулася до дошки, покладеної впоперек наступної крокви. Вона перейшла по ній, пройшла далі, зупинилася і повернулася назад разом з Чарльзом. «Ти це робила неправильно!» – розчаровано сказав Чарльз. «Ти думала не про ті речі!» Обличчя Беатріс виглядало напрочуд блідим у золотистому тьмяному світлі. Джейн зустрілася з кузиною поглядом. «Бі, ти повинна думати про щось інше», – швидко сказала Беатріс. «Все гаразд, ходімо». Чарльз наступав їй на п'ятий, і вона знову рушила по дошці. Чарльз промовляв із ритмічною, механічною монотонністю. «Раз, два, неси дрова, три, чотири, хліб із сиром, п'ять, шість». «Є вже гість!» Беатріс зникла. «7-8, шпак в горісі!» Чарльз зник. Боббі, його плечі виражали непокору, пішов за ним і теж зник. Емілі видала тихий звук. «О, Емілі!» – сказала Джейн. Але її наймолодша кузина тільки мовила – «Я не хочу туди спускатися, Джейн». «Не мусиш?» «Ні, мушу», – мовила Емілі. «Ось що тобі скажу. Я не злякаюся, якщо ти підеш відразу за мною. Мені завжди здається, що позаду мене щось підкрадається. Щось, що хоче мене схопити. Але якщо пообіцяєш, що підеш відразу за мною, все буде добре». «Обіцяю», – сказала Джейн. Заспокоєна Емілі пішла через міст. Цього разу
Джейн уважно спостерігала за нею. Проте вона не побачила, як Емілі зникла. Вона зникла раптово. Джейн зробила крок вперед і зупинилася, коли знизу почувся крик. «Джейн!» Голос тітки Бессі. «Джейн!» Тепер він був гучнішим і більш безапеляційним. «Джейн, де ти? Ходи сюди, до мене!» Джейн стояла непорушно, дивлячись на дощаний місток. Він був зовсім порожній. Жодного сліду Емілі чи інших дітей. Горище раптом сповнилось невидимою загрозою. Але вона продовжувала б іти далі, бо ж пообіцяла, якби не... «Джейн!» Джейн неохоче спустилася і пішла за закликом до спальні тітки Бессі. Ця жінка з міцно стуленими вустами приколювала тканину і нетерпляче ворушила губами. «Де на Бога ти була, Джейн? Я кликала і кликала!» «Ми гралися», – відповіла Джейн. «Ви хотіли мене бачити, тітко Бессі?» «Думаю, так», – відповіла тітка Бессі. «Цей комір я в'язала гачком. Це сукня для тебе. Ходи ну сюди і дай мені її приміряти. Як ти виросла, дитино?» Після цього була ціла вічність приколювання та загортання, коли Джейн продовжувала думати про Емілі, самотню та налякану десь на горищі. Вона почала ненавидіти тітоньку Бессі. Проте думки про бунт чи втечу ніколи не приходили їй в голову. Дорослі були абсолютними монархами. Що ж до відносних цінностей, то приміряти комірець у цей момент було важливіше, ніж будь-що інше в світі. Принаймні, для дорослих, які цим світом керували. Поки Емілі, самотня і налякана, стояла на мосту, що вів десь туди... Дядечки грали в покер. Тітонька Гертруда, актриса водевілю, несподівано приїхала на кілька днів і зараз розмовляла з бабусею Кітон і тітонькою Бессі у вітальні. Тітонька Гертруда була маленькою і вродливою, дуже чарівною, делікатною, як французьке біске, і з жагою до життя, яка викликала у Джейн захват. Але зараз вона була пригнічена. «У мене від цього місця мурашки по шкірі», – сказала вона, складаючи віяло перед носом Джейн. «Привіт, ластівко. Чому ти не граєшся з іншими дітьми?» «О, я втомилася», – відповіла Джейн, думаючи про Емілі. Пройшла вже майже година з тих пір, як... «У твоєму віці я ніколи не втомлювалась», – сказала тітка Гертруда. «А тепер подивись на мене. Тричі на день... І цей жахливий мужик, який мені дістався... Мам, я тобі казала...» Голоси стали тихішими. Джейн спостерігала, як монотонно рухаються худі пальці тітоньки Бессі, коли вона встромляла гачок у шовк. «Це місце морг!» – раптом сказала тітонька Гертруда. «Що з вами всіма? Хтось помер?» «Це через повітря», – сказала тітонька Бессі. «Надто спекотне весь рік!» «Ти взимку гратимеш в Рочестері, Бессі, дівчинко моя, і будеш рада теплому клімату. Але справа не в цьому. Я почуваюся так, ніби я на сцені після того, як піднялася завіса». «Це все твої фантазії», – сказала її мати. «Привиди», – сказала тітка Гертруда і змовкла. Бабуся Кітон гостро глянула на Джейн. «Х-
«Ходи сюди, дитинко», – сказала вона. Звільнилося місце на м'яких, просторих колінах, що тримали вже стількох дітлахів. Джейн притулилася до заспокійливого тепла і спробувала очистити свій розум, переклавши всю відповідальність на бабусю Кітон. Але це не працювало. В будинку було щось явно не в порядку, і важкі хвилі цього чогось били з якогось центру, зовсім поруч з ними. Неправильний дядечко, голод і жадоба їжі, близькість м'яса з кров'ю спокушала його, коли він лежав, схований у своєму дивному, незбагненному гнізді десь там, десь в іншому, тому дивному місці, де зникли діти. Він був унизу, раболіпно прагнучи їжі. Він був тут, на горі, порожній, жадібний, справжній вир голоду, зовсім поруч. Він був подвійним, подвійний дядечко, замаскований, але жахливо зрозумілий. Джейн заплющила очі і занурилася головою в плече бабусі Кітон. Тітонька Гертруда розповідала плітки дивно напруженим голосом. В ній відчувався дискомфорт. Вона підсвідомо боялася. «Я відкриваю виставку в Санта-Барбарі за кілька днів, мам», – сказала вона. «Я... Що ж не так з цим будинком, га? Я сьогодні нервова, як кішка. І хочу, щоб ви всі приїхали на першу виставу. Це музична комедія. Мене підвищили». «Я вже бачила принца Пльзенського», – сказала бабуся Кітон. «Але не зі мною. Це мій виступ. Я вже забронювала номери в готелі. Діти теж мають приїхати. Хочеш побачити, як грає твоя тітонька, Джейн?» Джейн кивнула, впершись у плече бабусі. «Тітонько», – сказала раптом Джейн, – «ти бачила всіх дядечків?» «Звісно, бачила». «Усіх? Дядечка Джеймса і дядечка Берта і дядечка Саймона і дядечка Лью?» «Цілий кагал. А що?» «Просто цікаво». Отже, тітонька Гертруда теж не помітила неправильного дядечка. Насправді, вона не була спостережлива, подумала Джейн. «Але я не бачила дітей, от. Якщо вони не покваплять, то не отримають подарунків, які я привезла. Ти ніколи не вгадаєш, що я для тебе маю, Дженні». Але Джейн навряд чи почула навіть таку захоплюючу обіцянку, бо раптом напруга, що висіла в повітрі, розвіялась. Неправильний дядечко, який ще мить тому був вихором голоду, тепер був вихором блаженства. Десь там, якимось чином, друга половина дядечка-двійника поглинала свою криваву трапезу. Джейн більше не сиділа на колінах у бабусі Кітон. Кімната стала кружляючою темрявою, яка підморгувала крихітними вогниками. Різдвяними вогниками, як називав їх Чарльз. А в центрі цього вихору було ядро жаху. Тут, у зниклій кімнаті, неправильний дядечко був дірою, що вела з того немислимого гнізда, де мешкала його друга половина. І через цю діру в кімнату виливався весь екстатичний потік його ситості. Якимось чином у цю мить Джейн опинилася зовсім близько до інших дітей, котрі мали б стояти поруч із цим кружляючим ядром темряви. Вона майже відчувала їхню присутність, майже простягнула руку, щоб доторкнутися до них. Аж ось темрява задрижала, яскраві,
крихітні вогники зійшлися докупи, а в її свідомості з'явився потік неймовірних спогадів. Вона була надто близько до нього, а він був необережний, коли їв. Він не закрив своїх думок. Вони лилися, безформні, тваринні, заповнюючи темряву. Думки про криваву їжу, про інші часи й інші місця, де цю криваву їжу давали йому інші руки. Це було неймовірно. Спогади не про землю, не про теперішній час чи місце. Він мандрував далеко, цей Руджедо, у багатьох образах. Тепер пригадував, у потоці безформних розпадів пригадував, як роздирав боки, вкриті хутром, що звивалися від його голоду. Пригадував потік гарячої, солодкої червіні під хутром. Не хутром, чимось не схожим ні на що, що Джейн коли-небудь могла собі уявити. Він пригадував великий двір, вимощений блискучими штуками, і щось у яскравих ланцюгах у центрі, і кільця очей, що стежили за ним, коли він входив та наближався до жертви. Коли він виривав шматки з відданих на його милість гладких боків, жорсткі ланцюги дзвеніли навколо нього, а він насичувався. Джейн намагалася заплющити очі і не дивитися. Але вона дивилася не очима, і їй було соромно і трохи нудотно від того, що ділила з ним цю трапезу. Куштувала теплу червону солодкість разом з Руджедо, відчуваючи, як екстаз кружляв у її голові так само, як кружляв у ньому. Вже йдуть. Донеслися до неї здалеку слова тітки Гертруди. Джейн чула їх спочатку нечітко, потім виразніше, а потім під нею раптом знову опинилися м'які коліна бабусі Кітон. Вона повернулася до знайомої кімнати. «Стато слоників на сходах, еж?» сказала тітка Гертруда. Вони поверталися. Тепер Джейн теж їх чула. Щоправда, вони шуміли набагато менше, ніж зазвичай. Ішли тихо, доки не спустилися до половини сходів. А потім раптом зчинився такий тупіт і галас, що Джейн почула дзвін у вухах. Діти увійшли. Беатріс трохи бліда. Емілі розчервоніла із припухлими очима. Чарльз аж кипів від стримуваного збудження, але Боббі, найменший, був похмурий і нудьгував. При вигляді тітки Гертруди галас посилився удвічі, хоч Беатріс і обмінялася з Джейн швидкими, багатозначними поглядами. Потім прийшли подарунки і галас, повернулися дядечки, жваво обговорювалася поїздка до Санта-Барбари, напружені веселощі, котрі якимось чином перейшли у важку тишу. Ніхто з дорослих ні разу не озирнувся через плече, та панувало відчуття, що надходить щось лихе. Тільки діти, навіть не тітка Гертруда, усвідомлювали цілковиту порожнечу неправильного дядечка. Проєкція лінивої, млявої, напівсвідомої істоти. Зовні він був настільки переконливо людиною, ніби ніколи не зосереджував свій голод тут, під цим дахом, ніколи не дозволяв своїм думкам кружляти в головах дітей, ніколи не згадував своїх заляпаних кров'ю банкетів з інших часів та місць. Зараз він був дуже насиченим. Вони відчували,
як заціпаніння розливається повільними, сонними хвилями, так що всі дорослі позіхали і дивувалися. Але навіть зараз він був порожній, несправжній. Відчуття «тук-тук, нікого вдома» було гостріше, ніж будь-коли для всіх маленьких, уважних, сприйнятливих свідомостей, що бачила його таким, яким він був –